40-е відділення «Укрпошти» на Паніках 18 може пишатися. Його стіни – це арт-об'єкт відомого майстра. Ім'я митця ми з'ясували просто під час зйомки, хоча на таке відкриття і не розраховували. Разом із головним художником Дніпра приїхали подивитися на стан мозаїки і з'ясувати, чи можна її зберегти. Сергій Білий зазначає, заборонити власнику робити ремонт на свій розсуд ніхто не може. Оце панно всередині будівлі жоден закон не захищає. Але і втрачати цікавий зразок монументально-декоративного мистецтва, каже, не хотілося б. Я главный художник города, меня зовут Сергей Белопольский. Я вот пришел, потому что мне не безразлично это. Да тут, собственно, не важно, кто бы не пришел. Мы просто понимаем, что сейчас с ним может случиться что-то не очень хорошее. Кроме того, что вы спрячете, еще и разрушите. Хотілося б, щоб цю пам'ять зберегти. До початку ремонту мозаїчну стіну закривали шафи, але таких панно у відділенні два – другий у службовому приміщенні. Вони, вочевидь, створені спеціально для цієї пошти і прикрашають її з дня відкриття. Поштарі навіть автора пам'ятають. Це зробив чоловік, він жив у 7-му домі на Тополі 1. Ну, він вже умер, звісно, вже старенький. Це він зробив це панно. Шустерман, ви говорите? Шустерман, так, його фамілія. Ну, ім'я, отчество не пам'ятаю. Потому что его супруга очень часто к нам приходила, все время смотрела, говорит, это ж мой муж делал. Сколько лет это панно было, ну, все люди приходили, говорили, когда у вас будет ремонт, вот этот СССР надо убирать. І тут почали вбирати, і тут люди спохватилися. Нам воно совершенно не мешало, ну, нам нравилось. Ну, його почерпнуть, да? От... Його просто вимити хорошо. Репліка жінки надає цим роботам нової ціни. Автор панно у поштовому відділенні – Роман Давидович Шустерман, чиї знамениті мозаїки зберігаються, зокрема, на Південному вокзалі. Заступник директора з розвитку мережі «Укрпошти» запевняє, знищувати мозаїку не збиралися. Планували закрити і утеплити стіну, за якою це панно збережеться в цілості. Такі, каже, стандарти. Все одно, якщо ви її прячете, то, може бути, не стоїть. Смотрите, у нас же... Этого делать. Да ну, как не стоит? Вот смотрите, мы все равно утепляем стену. И тем самым мы, ну, заботимся о здоровье наших сотрудников. Так, а с другой стороны утепление? Нет, вы... нет, смотрите, и заботимся о здоровье наших клиентов. Главпочтамп замечательный. И тут точно так же. Главпочтамп – это историческое здание. Вот, историческая цена. Это тоже память, мозаику. Я понимаю, что там нет особой исторической ценности. Там, но... Смотрите, я вам еще раз повторюсь. Хорошо, я вас услышал, мы посмотрим. Если это будет возможно ее оставить, мы ее оставим. Если это будет невозможно, то мы ее просто закроем, но не разрушим. Отже, чи залишить мозаику Шустермана на видноті, поки невідомо. 9 канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Кирило Бережний, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.